Інструктаж зарядження зброї, перевірка готовності особового складу на виїзди, маршрути патрулювання, інструктаж надання першої медичної допомоги і віддання бойового наказу на території частини. А далі патрулі направляються різними маршрутами на патрулювання міста. Військовий наряд під керівництвом Павла Крука охороняє громадський порядок на привокзальній площі залізничного вокзалу та на самому вокзалі. Щойно нами була проведена поверхнева перевірка та профілактична бесіда двом громадянам України на підставі вчинення ними адмінправопорушення, а саме паління в громадському місці. Провели поверхневу перевірку згідно статті 34 на наявність заборонених предметів, такі як колоті, ріжучі та предмети, зняті з обігу продажу, чого в них не виявилося. І це дуже добре, що наші громадяни носять з собою таких предметів, вони виконали наші вимоги і в подальшому, думаю, не будуть порушувати в тих місцях, де це заборонено. Ситуації під час патрулювання бувають різні, розповідає старший солдат Володимир Лопата, у тому числі і кримінальні правопорушення. Недавно нами було затримано одного громадянина, він пограбував жіночку, вкрав неї сумку. Його було затримано на місці і речі були повернуті даній громадянці. Дуже багато разів ми затримували на самій території залізничного вокзалу і за залізничним вокзалом. Наркотики бувають дуже різні, і цей канабіс, амфетамін. Дуже багато наркотиків. І навіть закладчики, які розкладають їх, це теж це порушення статті 307 Кримінального кодексу України – розповсюдження та збут наркотичних речовин. Створені патрульні підрозділи Національної гвардії 5 днів на тиждень залучаються до несення служби на вулицях та інших громадських місцях Хмельницького, розповідає заступник командира військової частини 3053 зі служби Андрій Семенюк. В даному випадку ми виходимо на самостійне несення служби, так в разі необхідності спільно з поліцією. Зокрема, військовослужбовці залучаються, висуваються на певні маршрути патрулювання, згідно які закріплені за військовою частиною. І там їхня основна задача – це в першу чергу превентивна діяльність, це попередження скоєння вуличних злочинів і порушень громадського порядку. Ну і в разі необхідності реагування на скоєння тих чи інших злочинів і затримання відповідно осіб, які підозрюються. За словами Андрія Семенюка, наряди можуть працювати самостійно. У випадку фіксації кримінального порушення викликають поліцію. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.